Десятеро людей в одній кімнаті. Сьогодні вночі ця жінка прихистила у своїй квартирі багатодітну родину із дітьми. Я просто приїхала вечір додому, вечірні зміни, і тут три рази встрілили, яка спишка, і все, і тут хвилин 5-10. Сильний стук в двері, крик, вона забігла в одному халаті, боса з дітьми, одна, друга. І от отак ми з 12-ї години тут, о, я була боса, гола, дитина спала. Прибігли, що могла, то зробила, положила, помила, вділа їх, всіх обзула. О півночі будинок, у якому проживає мама-героїня з 5 дітьми та 4 онуками, загорівся. Пожежники підозрюють, причина займання – стара проводка. Ну, от як нитка з бензином, вона тако полетіла і зразу вдарила щиток. Щиток в моменті загорівся. Я просто не думала, що настільки той вогонь буде. Я відкрила двері, і він почав палахати. Я не встигла їх закрити. Жінка криком почала будити дітей. Коли будинок вже палав, у ньому залишались 8-місячне маля, 2-річна дівчинка та хлопчик 9 років. Вони спали на 2-му поверсі, тож вийти через двері не встигли. Дітей я вилетіла через той огонь, дочка вилетіла, і я вже з вікна брала дочку з внучкою, витягувала. Голих, босих. На 1-му поверсі все вигоріло. 2-й поверх, де щойно закінчили ремонт, увесь чорний. А в подвір'ї навіть пес закіптявів після пожежі. У сільській раді кажуть, спробують допомогти. Багатодітній родині вже почали шукати тимчасове житло. Можливо, нам вдасться домовитися з власником квартири чи будинку. Є в нас на приміті один будинок в мурованому. Ну, платили б за те, за що споживають. А я думаю, що нам вдасться домовитися з людьми, аби з них, ну, квартплату не брали, тому що їм треба думати про відбудову власного житла. Тим часом, де сьогодні ночуватиме багатодітна родина, ще не знають. На екрані номер картки доньки, на яку можна переказувати кошти, аби допомогти сім'ї відбудувати житло. Марта Когут, Віталій Дорош, Західнет новини.